Наш освітянський проект «Освітні музеї. Вивчаємо, зберігаємо, популяризуємо» підходить до завершення. Але робота шкільних музеїв щодо виховання і формування підростаючого покоління триває. Адже діяльність музею при закладі освіти являється одним із важливих засобів удосконалення процесу комплексного виховання учнів, розширення їх кругозору, розвитку пізнавальних інтересів та здібностей. Шкільний музей є центром навчально-виховної роботи. Він допомагає встановленню зв'язків між навчальною і позакласною роботою, родиною і школою. Шкільний музей – це пам'ять часу, який ви пронесете крізь роки. Бо покидаючи назавжди школу, ви залишаєте їй на пам'ять власні сторінки. До нових зустрічей!